Вітаю усіх наших глядачів. Екватор робочого тижня, інформаційний підсумок середи, 3 серпня, вже готові підбити журналісти кременчуцьких новин. Сьогодні у випуску. Державна комісія інспектує підприємства північного промвузла. Отримайте подарунки за вишиванки. І кременчуцькі дзюдоїсти здобули чергові медалі на Кубках Європи. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Хто, а точніше, яке підприємство псує повітря у Кременчуці? Нині виявляють не лише місцеві фахівці, а й Державна екологічна комісія з області. Неприємний запах у повітрі, що йде від підприємств північного промвузла, спровокував хвилю громадського обурення. Екологи неодноразово фіксували перевищення норм шкідливих речовин у повітрі. Втім, визначити, яке саме підприємство забруднює атмосферу, досі не вдалося. Сьогодні фахівці із Полтави почали перевірку з ТЕЦ «Полтаваобленерго». І далі перевірять по черзі усіх потенційних забруднювачів. Комплексна позапланова перевірка підприємств північного промвузла триває з кінця червня. Сьогодні фахівці Державної екологічної інспекції зробили виміри на об'єктах ТЕЦ «Полтаваобленерго» на газовому і мазутному котлах. Аби мати повну картину стану повітря, синхронно із ними заміри зробили і санлікарі, пересувна муніципальна лабораторія та стаціонарні пости гідромету. Державна екологічна інспекція буде проводити заміри безпосередньо на стаціонарних джерелах викиду. Також буде звірятися інформація з дозвільними документами, з дозволом на викиди. Державна екологічна інспекція, вона здійснює державний контроль в сфері охорони навколишнього природного середовища. Муніципальна пересувна лабораторія систематично проводить виміри, але ж на території підприємств вона не заїжджає, тож комплексний підхід має дати результат. За період вимірювання муніципальної лабораторії неодноразово були зафіксовані перевищення, в зв'язку з чим було вирішено організувати комісію з залученням екологічної інспекції Полтавської області. На сьогодні даний час проводяться паралельні виміри на підприємстві, на джерелах, і ми в санітарно-захисній зоні підприємства. Окремо за такою ж схемою перевірятиметься кожне із підприємств північного промвузла. Комісія завершить свою роботу 9 серпня. Тоді ж будуть і оголошені висновки. Кременчуцькі новини триматимуть це питання на контролі. Тож про результати досліджень дивіться у наступних наших випусках. Вже менше місяця залишається до найбільшого загальноміського параду вишиванок у Кременчуці. Городяни масово готуються до святкування Дня Незалежності, замовляють, купують та вишивають національне українське вбрання. А якщо у вас в наявності вже є яскрава вишиванка, ви можете отримати цінні подарунки. Крім участі у загальноміському параді вишиванок, кременчуцькі патріоти зможуть позмагатися у конкурсі «Вишиваний Кременчук». Цей конкурс проходить у нашому місті вже третій рік поспіль. Його головна мета – популяризація національного одягу та виховання любові і бережливого ставлення до культурної спадщини українського народу. З 1 серпня ми вже розпочали приймати заявки. Хочеться зазначити, що в цьому році кількість номінацій збільшено. Відтепер в нас з'явилась номінація «Краще вишитий рушник» і краще вишита картина національного сюжетного спрямування. Але у конкурсі залишаються і минулорічні номінації. Найкраще жіночі, чоловічі, дитячі та авторські вишиванки буде відзначено. Всі бажаючі, які мають такі роботи, можуть звертатися до нас та подавати заявки. Для участі у конкурсі необхідно подати заявку, також фото та паспорт виробу. З 1 по 12 серпня організатори приймають заявки для участі в конкурсі. З 15 по 21 серпня буде проходити голосування на сайті Кременчуцької газети «Телеграф». І 22 серпня відбудеться засідання журі, які будуть приймати остаточні рішення. А вже 24 серпня, перед початком параду вишиванок, з нагоди святкування Дня Незалежності України, відбудеться нагородження переможців цінними подарунками. Для того, щоб взяти участь у конкурсі, необхідно до 12 серпня заповнити заявку на участь. Анкету учасника можна знайти на сайті Кременчуцької міської ради або на сайті газети «Телеграф». Покажіть свою вишиванку усьому Кременчуку. І обов'язково відвідайте цьогорічний загальноміський захід українського духу та справжнього національного патріотизму – Кременчуцький загальноміський парад вишиванок. Збір учасників параду 24 серпня біля Палацу культури «Кредмаш» о 17:00. Пройдемо разом урочистою ходою. Ще раз доведемо, що Кременчук – місто справжніх патріотів.
Вихованці Кременчуцького клубу спортивних єдиноборств «Легіон Спорт», дзюдоїсти Карома Рандян та Єлизавета Каланіна здобули чергові нагороди престижних європейських турнірів. Сьогодні на прес-конференції для місцевих журналістів їх привітали представники клубу та міської влади. І хоча цього року олімпійських ліцензій наші земляки не отримали, перспективи на Токіо-2020 у нас є. Нещодавно на європейській арені відбулися два представницькі турніри – Кубок Європи у Словацькій Братиславі та Кубок Європи в Угорському Пакші. Дзюдоїсти Кременчуцького клубу спортивних єдиноборств «Легіон Спорт» Карома Рандян та Єлизавета Каланіна вкотре довели на змаганнях свою майстерність та конкурентоздатність. Єлизавета Каланіна у ваговій категорії плюс 78 кілограмів у Братиславі здобула 3 перемоги і виборола срібну медаль турніру. Причому срібло дісталося кременчужанці за показником якість перемог. Жодного двобою наша землячка не програла. Єлизавета продовжує підготовку до Олімпіади 2020 року, яка відбудеться у японського Токіо. Тренери і сама спортсменка впевнені, шанси на олімпійські медалі у нас є. Звісно, готуюсь. Через місяць новий олімпійський цикл починається, олімпіада закінчується. І буде теж нове соревнування, теж в кінці августа буду їхати на Кубок Європи, опять потім на Гран-прі. Ну і все, в общем, к следующей олімпіаді готуюся. Вдало виступив на Кубку Європи і кременчужанин Карома Рандян у ваговій категорії 66 кілограмів. Він має потужний потенціал і з року в рік додає у фізичних кондиціях та майстерності. Каро виходив на татамі під час турніру 6 разів і у 5 двобоях здобув дострокові перемоги. Поступився наш дзюдоїст лише супернику із Молдови, але робота над помилками вже зроблена. І Каро налаштований тільки на перемоги. Не перший раз я з ним боровся, з цим молдаванином. Я знав, що сили рівні, ну просто мені чуть-чуть реакції не вистачило. С ним и ловкость за выход в полуфинал. Ну, как бы чуть-чуть не так настроился, чуть-чуть реакция подвела. Почесний президент КСЄ «Легіон Спорт» Володимир Матицин, який фактично на власних плечах тримає спортивний клуб, впевнений, треба менше говорити, а більше робити добрих справ. Тоді зможемо виховувати справжніх чемпіонів, розвивати спорт та пропагувати здоровий спосіб життя. Говорити багато – це, знаєте, як прийнято поговорити, толочь воду в ступі. Можна красиво говорить, а лучше хорошо делать. Мы делаем много лет. Не призываем, не декларируем, не вывешиваем с флажками, не просим, не клянчим. Мы делаем свое дело. Корить за то, что не взяло золото или не стал, не выиграл кубок, ну это абсолютно неправильный подход. Я искренне поздравляю и Лизу, и Каро с победами. Для нас это победа. Мы никогда не ставили этот вопрос ребром так, что вот в обязательном порядке. Это только вперед, только вперед. І не біда, що цього разу наші спортсмени не здобули золото. Головне, що знову прозвучав гімн України. Знову прогреміло на всю Європу місто Кременчук. Ми дуже раді тому, що у нас є такі ребята, і це примір для наших ребят, которые занимаются в других клубах, которые занимаются другими видами спорта. И те достижения, которые есть сегодня у наших кременчужан, это образец и показатель, к чему нужно стремиться. В свою чергу заступник міського голови Кременчука Руслан Просенко зазначив, що міська влада намагається теж допомагати у підготовці спортсменів. І цей рік співпраця з КСЄ «Легіон» став чи не найуспішнішим у фінансовому плані. Порядка 100 тисяч гривень було виділено на підтримку клуба, и вот порядка 100 тысяч еще дополнительно было выделено на подготовку спортсменов КСЕ «Легіон». Это Денис Паяцика и Елизавета Каланина к Олимпиаде в Рио-де-Жанейро. Тож попереду у наших дзюдоїстів нові змагання і нові перемоги. І всі ми плекаємо надію на те, що у 2020-му і кременчужани теж принесуть олімпійські медалі українській збірній. Сьогодні у міській художній галереї відкрилася виставка Володимира Манькова. До свого 70-річчя і річниці незалежності України митець представив понад 60 робіт, яких саме зафіксувала наша відеокамера. Володимир Маньков – член Національної спілки художників України. Його роботи зберігаються в державних музеях України, Росії, Литви. Митець також брав участь у виставках в Італії, Бельгії, Азербайджані. Сьогодні Володимир Андрійович презентував понад 60 своїх робіт, виконаних в техніках живопис, акварель та графіка. Мені всі техніки по душі, які дозволяють мені досягти того результату, який мені потрібен художественно. Допустим, я к маслу обратился, потому что именно вот такие работы можно сделать только маслом. Портреты сейчас больше, видите, у меня пастель. Больше вот у меня
привлекает техника графическая. За словами художника, він працює тільки, якщо є натхнення. Володимир Маньков неодноразово бував в Австралії. Ця красива країна дуже вразила митця, тому у кількох своїх роботах він відобразив природу далекого материка. Крім того, були презентовані портрети рідних людей – дружини, сина, доньки та онучки. До речі, онучка художника Дар'я пішла по стопах діда і почала серйозно займатися малюванням. Її роботи також можна подивитися у міській галереї. На урочистому заході Володимира Андрійовича від стали рідні, друзі та колеги по цеху. Виставка хороша, цікава, от как бы підтримую стремління отца нести искусство в масы. Мені хочеться поздравити вас з цією виставкою, з цим творчеством, пожелати їм щастя, благополуччя, творчих успіхів і далі. От життя художника, знаєш, не переривається. Поки ноги носять, поки і творять. Тому ми тобі це желаємо. Прийми поздравлення, спасибо. І прийми від нас. Супруги, від моєї супруги. Гості заходу відзначають, із творчістю Володимира Манькова вони знайомі давно. І його виставку завжди відвідують із задоволенням. Я люблю його роботи. Взагалі, він давно вже рисує тими і ранні, і пізні, і вдома у них їх повно, і вдома було. Дуже хороші роботи, дуже талантливі, зроблені з душою, з чувством. Мені дуже подобається от його портрети. Он рисует портреты своих близких, и на портретах, ну вообще, ты, вы знаете, поразительно выделяются характеры вот людей. Есть картины, которые вот нельзя глаз оторвать, черно-белые, и сейчас это вроде актуально. Но есть картины, которые цветные, вот, например, портрет сына, и вот он здесь стоит, это вообще изумительно. Мне пока все нравится. Гриби – це дарунок лісу, але водночас вони є небезпечним продуктом харчування, який може привести до отруєння або навіть смерті. Останніми днями проблема отруєння грибами стала надзвичайно актуальною у Кременчуці. Як же після грибного перекусу не потрапити до лікарні, дізнавалися наші журналісти. Цьогорічне літо виявилось надзвичайно спекотнім, але в той же час проливні дощі сприяли зростанню грибів. Кременчужани дуже полюбляють різновид тихого полювання, а саме ходити по гриби. Але лікарі попереджають, у лісах, крім їстівних, можна знайти більше 80 видів отруйних грибів. До них відноситься блідна поганка, мухомори – 5 видів, ложні опята, ложні валуї. Саме головне – потрібно знати, чим відрізняються ці гриби, тому що у нас те ж самі опята і ложні опята, вони, в принципі, дуже схожі. Але навіть якщо зібрані гриби виявилися їстівними, зловживати ними не варто. Человеческий організм не способен переварювати используємо в пищу гриби. В состав грибов входить клетчатка і хінін, які не переварюються желудочно-кишечним трактом. І в то же время даже не підпускають якоби к себе желудочно-кишечний сок. Багато чого залежить і від місця, де зібрані гриби, адже вони вбирають в себе всі речовини, які знаходяться в ґрунті. Це може бути ртуть, свинець, цинк, це можуть бути радіонукліди. А якщо недалеко знаходилось розложившеся тільце животного, то, безусловно, трупний яд теж попаде в цей гриб. І найсъедобний гриб, який ви знаєте, може стати ядовитим. Також лікарі розвінчують деякі міфи, пов'язані з грибами. Якщо гриби варить довго, вважається, що яд виварюється, нічого подобного. Вважається, що можна яд грибов нейтралізувати алкоголем. Це абсолютно ошибочне мнение. Варто зазначити, що отруєння грибами дуже важко піддається лікуванню. Тож настійно радимо всім ретельно їх перевіряти, а краще взагалі відмовитися від вживання дикорослих грибів. Адже навіть найсмачніша грибна юшка не варта життя людини. Завершуємо інформацією синоптиків. Завтра в день у місті буде ясна погода. Температура повітря – 24-28 градусів. Вночі можливий дощ. Температура – 19-22 градуси. На цьому завершуємо. Побачимось рівно за добу на телеканалі «Лтава». На все добре!